Друзі, привіт! Мене звати Ростислав Романів. Я співзасновник гри «Почати знову». Цим відео хочу наголосити, що я приймаю участь в метод декларація і зобов'язуюсь за 100 днів реалізувати 300 настільних ігор «Почати знову». Ціна слова – 10 тисяч гривень. У разі невиконання зобов'язуюсь розіграти між тими людьми, що репостнуть це відео, 10 тисяч гривень. Так, друзі, початок буде в нас у січні, 1 січня. Приєднуйтесь, репостіть це відео, долучайтесь, слідкуйте за новинами. Приєднуйтесь до метод декларація.